Хочу подякувати всім чернівчанам, які в різні часи віддали за мене свій голос. Дякую всім, хто мене підтримував в ці нелегкі часи. Нікуди не зникаю, буду в громадському секторі і буду старатися працювати на благо чернівців. Успіхів вам! Шановні колеги, керівництво 80-ї окремої десантно-штурмової бригади, підрозділ якої розташований в місті Чернівцях і є нашим фактично підшефним підрозділом, прийняло рішення нагородити почесною відзнакою «Відвага, честь, відповідальність» за надану допомогу під час антитерористичної операції волонтерів, депутатів минулого скликання Незберецького Ігоря Володимировича та Савку Наталію Володимирівну. Наталія Володимирівна зараз відсутня, ми передамо їй нагороду, а Ігоря Володимировича прошу підійти. Шановні колеги, продовжуємо засідання першої сесії міської ради. Перш за все, хочу звернути вашу увагу щодо прийняття сесії нового регламенту міської ради. 7-го скликання ми будемо працювати згідно регламентом міської ради минулого скликання, який вам розданий. Вперше обраним депутатом наголошую, що для забезпечення процесу пленарних засідань використовується система «Рада». Шановні депутати, нам необхідно обрати робочі органи сесії, секретаріат та лічильну комісію. Проекти про кількісний та персональний склад вам роздані. Щодо кількісного складу секретаріату Ради, не буде заперечень? Якщо заперечень немає, прошу голосувати щодо кількісного складу секретаріату в кількості 3 чоловік. За 38 рішення прийнято. Щодо персонального складу секретаріату, немає заперечень, пропозицій? Якщо немає, прошу голосувати за персональний склад секретаріату в складі депутатів міської ради Гончарука Івана Дмитровича, Найдиша Валерія Миколаївича, Цуркан Юлії Тодоріни. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Щодо кількісного складу лічильної комісії, не буде заперечень. Прошу голосувати за лічильну комісію в складі 3 чоловік. За 40 рішення прийнято. Щодо персонального складу лічильної комісії, не буде заперечень? Прошу голосувати за персональний склад в кількості 3 чоловік, депутати міської ради Бабух Тарас Васильович, Кавуля Андрій Васильович, Ковалюк Богдан Іванович. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Шановні колеги, переходимо до формування порядку денного сесії. Проект вам розданий. На сьогоднішнє засідання вносяться наступні питання. Про затвердження схеми розміщення депутатів Чернівецької міської ради 7-го скликання в сесійній залі. Про робочу групу з підготовки проєктів регламенту Чернівецької міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії Чернівецької міської ради 7-го скликання. Про робочу групу з підготовки проєктів регламенту Чернівецької міської ради 7-го скликання та положення про постійні комісії міської ради 7-го скликання. Про утворення постійних комісій Чернівецької міської ради. Про схвалення проєкту енергоефективність будівель бюджетної сфери міста Чернівців. Крім того, пропоную додатково включити в порядок денний питання про затвердження складу постійних комісій Чернівецької міської ради 6-го скликання, про обрання голів постійних комісій міської ради 7-го скликання. Шановні колеги, якщо не буде заперечень, пропоную проголосувати за даний порядок денний з відповідною нумерацією про постійні комісії розглядати почергово. Спочатку про утворення комісії, після того затвердження складу і обрання голів. Прошу голосувати. За 41 рішення прийнято. Шановні колеги, для узгодження позицій депутатів по головам комісії, для написання заяв на вступ до постійних комісій, пропоную оголосити перерву на годину. Якщо нема, будь ласка, Бешлей Володимир Васильович. Доброго дня, колеги. Вітаю всіх з обранням, з такою високою довірою чернівчан.
І переконаний, що ми зробимо все, щоб ця довіра була виправдана. Довіра членів територіальної громади. Олексій Павлович, оскільки ми не затвердили, для того, щоб написати заяву про вступ в комісію, нам треба затвердити кількісний склад комісії, їх, в принципі, назву. Тому, можливо, давайте ми зараз приймемо рішення про утворення комісії, для того, щоб депутати могли відповідно написати заяву вступ в цих комісій. Шановні колеги, перелік комісії був узгоджений на Погоджувальній раді, в принципі, все визначено. Я пропоную зробити перерву, провести Погоджувальну раду, а потім зразу прийняти всі рішення один за одним, які не будуть суперечені. Тобто перелік комісії відомий всім депутатам. Шановні колеги, оголошується перерва на одну годину. Так, идем на 214 кабинет специально, знаешь, вот. Так, фракция «Рідне місто» в 214 кабинет. А что это, хороший кабинет? Представтеся, будь ласка, для наших телеглядачів. Нагадую, ми в прямому ефірі. Так. Ігор Наконечний, вже обраний депутат міської ради. Ігор Юрійович, скажіть, що зараз відчуваєте? Ви вперше депутат, так? Так. Відчуття яке? Відчуття робоче. Тобто спеціально робилося все для того, щоб робити щось для міста, для людей. І надіюся на команду, яка в народному контролі, яка буде робити багато що, будуть пропонувати проекти для міста. І будемо спільно з громадянами, спільно з громадськими організаціями максимально робити все для того, щоб в місті Чернівці було комфортно жити, для того, щоб ті ряд проблем, які були і є на сьогоднішній день, поступово спільними зусиллями вирішувалися. Чуваєте той запал, бажання змінювати? Взагалі, я людина максималіст, я завжди стараюся щось досягати, і народ вибрав, я дуже вдячний за всіх, хто нас підтримав, так, і надіюся на подальшу так само підтримку людей, і надіюся на це натхнення, на мої сили і на силу своєї команди, в якій я впевнений, що ми дійсно будемо міняти і старатися все робити на благо міста. Дякую, гарно.
Ради приймали консенсусом. Тобто ми спілкуємося, ми знаходимо компроміси, якщо у нас є якісь неузгодженості. Які виклики стоять особисто перед вами? Що ви збираєтесь доробити, що ще не доробити? Ну, переді мною величезний виклик – це виправдати довіру моїх виборців округу мікрорайону Кальчанка. Я їм вдячний за довіру. Є досвід, є напрацювання, є, звичайно, плани для того, щоб покращити рівень життя в нашому мікрорайоні. В тих проєктах, рішеннях, які вже сьогодні накопилися. Нам, звичайно, що потрібно буде готуватися до прийняття рішень про місцевий бюджет. На сьогодні стоїть дуже важливе питання. Це питання до залучення від НАВКО кредиту для підвищення енергоефективності будівель бюджетної сфери міста. І нам потрібно прийняти зважене рішення. Це дуже важливий проєкт. Ми розуміємо це. І потім, звичайно, що потрібно буде багато прийняти рішень для того, щоб покращити і добробут міста, і налагодити роботу безпосередньо самої ради, отримати розуміння того, що ми робимо всю одну справу. Поки що люди просто починають орієнтуватися в тому, що відбувається сьогодні в раді. Наталія Яківна, була заява вже нинішнього мера Олексія Каспрука, що він бачив вас як секретаря міської ради. Ваша думка щодо цього? Ну, він просто назвав мене як одного із претендентів. Це не більше, не менше. І якщо говорити по правді, то це важлива посада, ми це розуміємо. Звичайно, що є наміри максимально бути ефективною для міста. А вже на якій це буде посаді і хто буде займати безпосередньо таку посаду, побачимо. Але ви готові прийняти таку посаду? Будемо бачити. Ми ще не готові. Дякую вам гарно.
Коля, Коля. Любов Григорівна, ви вже, скажіть, який раз вже стаєте депутатом Чернівецької міської ради? Всього третій. Що відчуваєте і що вас спонукає кожен раз іти от в цю залу працювати з чернівчанами? Ви знаєте, я коли пішла перший раз, написавши програму, я її виконала. І мені це сподобалося. Це сподобалося моїм виборцям. Були багато невирішених питань. Я написала другу програму, пішла другий раз. Я майже все виконала за винятком будівництва дитячого садочка. Я пішла третій раз, бо я хочу, щоб той садочок дитячий у Ленківці таки був побудований. Скажіть, що сьогодні відчуваєте? Чи відчуваєте запал змінити щось зараз в Чернівцях? Звичайно, я кожен громадянин Чернівців, член територіальної громади, я кожен день їжу у громадському транспорті, стою в черзі, щоб проплатити комунальні послуги, у гастрономі все це бачу, переживаю і вболіваю, і хочу, щоб і мені, і всім чернівчанам, і мешканцям України жилося набагато краще і комфортніше. Ми, депутати місцевої ради, міської ради, є зв'язківцями між народом і владою. Ми повинні вивчити на місцях проблему, довести її сюди в сесійний зал і добиватися максимум виконання тих завдань і тих питань, тих проблем, які ми бачимо, які нам підказують виборці. Дякую, гарно вам.